Як ви знаєте, на території пляжу Аркадія, в лівій його частині, на земельній ділянці біля пляжного комплексу Портофіно, було встановлено факт проведення будівельних робіт. Вказані будівельні робіти проводились без наявності якоїсь дозвільної документації та розробленої та затвердженої встановленого законодавством порядку проєктної документації. Було проведено комісійне обстеження та роботи призупинено. Крім того, з даної земельної ділянки була прибрана будівельна техніка, якою виконувалися вказані роботи. Роботи, які проводились на вказаній території даної організації, і вкупі з незадовільними погодними умовами призвели до руйнації частини схилу. На теперішній час планується проведення перемов з організацією, яка проводила вказані роботи, щоб вони за власні кошти виконали роботи, пов'язані з берегозахисними заходами та благоустроєм прилеглої території, без розміщення на даній території будь-яких споруд в подальшому.